от як підтримати український бізнес в час війни. Про державні програми допомоги підприємцям поговоримо далі з Тетяною Бережною, заступницею міністра економіки. Пані Тетяно, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день, Олександре. Пані Тетяна, ну от, власне, уряд за рік виплатив понад 1 мільярд гривень у якості грантів для бізнесу. А розкажіть, будь ласка, на вашу думку, це багато чи мало? От наскільки взагалі ефективним виявилися ці програми підтримки? У Міністерстві економіки ми дуже раді і щасливі, коли в Україні з'являються нові підприємці або ж існуючі підприємці розвивають і розширюють свій бізнес. І від початку дії програми «Власна справа», нагадаю, що вона діє вже більше року, 15 місяців, 8 тисяч українців стали переможцями цієї програми і отримали від держави майже 1,6 мільярдів гривень. І ми розуміємо, що ці українські підприємці створили вже 18,5 тисяч робочих місць. Ми також розуміємо, що водночас відбувається не лише створення робочих місць, а і сплата податків. І наші грантери, переможці грантової програми «Власна справа», сплатили до державного бюджету вже понад 400 мільйонів гривень. Це станом на початок серпня цього року, і скоро ми отримаємо нові дані, і зрозуміло, що ці суми будуть набагато більшими. А оцей понад 1 мільярд гривень – це той максимум, який держава може надати починаючим підприємцям? Чи все-таки у майбутньому ця програма взагалі будуть розширюватися і підтримка буде більшою? Ми побачили за рік дії програми в Міністерстві економіки, що вона стає щоразу популярніша з кожним днем. І наступного року в бюджеті фонду по безробіттю, з якої фінансується ця програма, Міністерство економіки планує закласти вдвічі більше грошей, тобто 3,5 мільярди гривень. І ми плануємо, що в наступному році вже 14 тисяч українців зможуть отримати ці гранти. І ми розуміємо також, що кожної хвилі, яка триває, приблизно подається 1300 людей. Це буквально за 2 тижні триває хвиля, і ми отримуємо таку кількість заявок. З них понад 300 переможців отримують гранти. Тобто, зрозуміло, що велика кількість проходить відбір. Я нагадаю, що гранти подаються через портал «Дія». Все максимально просто, максимально легко. Ви можете загуглити грант на власну справу. Відповідно, зайдете на портал, де можна буде подати заявку, заповнити бізнес-план. Якщо все гаразд, якщо банк пропускає вашу заявку, вас запрошують на співбесіду, онлайн-співбесіду. Нікуди не потрібно ходити, все зручно і швидко, в Державну службу зайнятості. І якщо бізнес-план, який подав майбутній підприємець або підприємець, який хоче розвиватися, вважається реалістичним, гроші зараховуються на рахунок і можна починати їх використовувати. Пані Тетяно, от ви сказали, що йде хвиля, і за цю хвилю тисяча або понад тисячу підприємців подають свої заявки і отримують гроші лише там 300, да, хто проходить цей конкурс. А ну, от, враховуючи вже досвід, хто 100% може отримати гроші, а хто взагалі не отримає, як це оцінюють? Знаєте, наш міністр економіки Юлія Анатоліївна Свириденко завжди каже, що в нас є задача зробити так, щоб цей грант міг отримати кожен українець, який хоче чесно і чесно вести бізнес, цивілізований. Тому в нас задача видати якомога більше таких грантів всім, хто цього заслуговує. А заслуговує ці гранти той, хто дійсно самостійно заповнить бізнес-план, який дійсно буде відповідати всім правилам програми. Правила насправді дуже прості, головне, щоб ця бізнес-ідея була реалістичною. Хто пройде перевірку в Ощадбанку, тобто немає ніяких проблемних кредитів, виконавчих проваджень, тобто може декларувати свою доброчесність. Тому ми завжди кажемо, що може цей грант отримати той, хто і має досвід підприємницької діяльності, і тільки починає ставати підприємцем. Той, хто живе в місті чи в селищі, також в нас є дуже багато представників з різних регіонів України. Тому ми хочемо, щоб в наступному році про цю програму і про її ефективність знали якомога більша кількість людей, і надіємося, що більше підприємців отримують цей грант і в наступному році. Ну, до речі, ще одна дуже корисна і дуже важлива ініціатива від уряду – це програма підтримки ветеранського бізнесу. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю програму. Хто і на які кошти може розраховувати?
Дійсно, з 10 квітня цього року діє такий новий компонент програми «Власна справа» – це гранти для ветеранів, ветеранів та другого з їх подружжя. Тут суми є дещо більшими. Тобто, якщо в загальній програмі мікрогранти, грантер може, аплікант може отримати грант у розмірі до 250 тисяч гривень, то тут гранти мають також більші розміри. Це 500 тисяч гривень для другого з подружжя, так само є 250 тисяч гривень для ветерана чи ветеранки, і навіть є 1 мільйон гривень для того ветерана або ветеранки, який має досвід підприємницької діяльності. Умови ті ж самі. Тобто треба створити відповідну кількість робочих місць. Для гранту 250 тисяч гривень – це одне робоче місце, для 500 тисяч гривень – два робочих місця, і для 1 мільйон гривень – це 4 робочих місця, принаймні двоє з яких найманих працівників мають бути також ветеранами або особами з інвалідністю внаслідок. Ми розуміємо, що зараз наші захисники і захисниці захищають Україну проти агресора, і в них має бути план і надія, куди вони можуть повернутися. Це може бути як і сімейний бізнес, якщо, наприклад, чоловік чи дружина ветерана чи ветеранки візьме грант, так і власний бізнес, який буде розвиватися, створюватися, поки захисники або захисниці воюють. Тому єдиною відмінністю є те, що тут є елемент співфінансування, тобто для цих більших грантів, де є 500 тисяч гривень і 1 мільйон гривень, частину коштів покриває держава, але все-таки невеликий внесок повинен внести також і переможець. І сьогодні ми маємо не так багато переможців, як хотілося. Це 119 переможців отримують гранти на 47 мільйонів гривень. Можливо, проблема в тому, що про цю програму ще не дуже знають, і ми всіляко заохочуємо тих, хто почув про цю програму, передавати цю інформацію і ділитися цією можливістю, тому що в нас якраз зараз понад 500 заявок, і ми надіємося, що до кінця цього року будуть також заявки. А нагадаю, що в нас ще є заплановано дві хвилі, і можна отримати гранти ще на 160 мільйонів гривень по цій програмі. І хочу також зазначити, що і в наступному році ця програма передбачена в бюджеті, і ми надіємося, що в Міністерстві економіки ми зможемо видати більше, ніж 1300 грантів для ветеранів, ветеранок та другого з їх подружжя в наступному році. Пані Тетяна, поділіться з нами інформацією, в яких зараз регіонах найбільше відкривають свої справи. Ви знаєте, ми радіємо всім переможцям в всіх регіонах, але дійсно у нас є регіони-лідери. І такими лідерами незмінними є Львівська область, Рівненська область і місто Київ. Далі у нас в топі також Київська область і Івано-Франківська область. Тому надіємося, що в кожного з цих областях буде ще більше переможців, і в тих областях, які зараз не є в топі лідерів, будуть все-таки амбіції також вийти до гори рейтингу. Пані Тетяна, я вам дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Дякую. Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки України.